6 років, не втрачаючи надії, капітан судна Геннадій Гаврилов перебував у в'язниці Шрі-Ланки за злочин, якого не скоював, і лише зараз повернувся в Україну. Інцидент стався ще у жовтні 2015 року. Судно «Авангард» під керівництвом шрі-ланської компанії було задіяно в Організації безпеки на морі. Тобто на борту знаходилася зброя. Навіть маючи відповідні дозволи, влада країни вирішила арештувати борт. Судова тяганина тривала аж до червня 2016 року. Тоді з капітана зняли всі звинувачення, але покинути Коломбо Геннадій так і не зміг. Нахожу адрес, в Шри-Ланці раніше був почетний консул, він був шри-ланкійський громадянин. Дзвонить мені через определенне время, говорить: капітан, приїжджайте ко мені в Коломбо, будемо дзвонити. Вроді би як я послав там які документи, все має розрішитися. Хорошо, я приїжджаю в Коломбо, зустрічаюсь з ним. Вот. Он набирает посольство, там разговаривает с кем-то, я не знаю. И я просто по его лицу вижу глаза вот так, удивление такое, очень большое удивление. Потом он отключает телефон, и я говорю: что? Он говорит: ничего. Надалі впродовж 5 років справу намагалися вирішити у профспілці робітників морського транспорту України. Весь цей час вони знаходилися у постійному листуванні з послом України в Індії та інспектором Міжнародної федерації транспортників. А Геннадій жив у офісі судновласника. Я написала обращение, отправляла своим коллегам в Шри-Ланку и сообщение в профсоюз и в Лондон. В 2017 году, в начале февраля, ITF непосредственно, head office, отправил обращение, я уже об этом сказала, к властям шри-ланкийским с подробным описанием ситуации и с указанием, что это есть нарушение не только прав моряка, но и как и человека, фундаментальных прав человека, потому что его ограничили возможности передвигаться, арестовали, но под это как бы не было реальных оснований. В данном выставку, что касается Геннадія Івановича, я вам хочу сказати, що наша була задача – це вчасно зробити репатріацію моряка. Ви всі прекрасно знаєте, що це таке. І забронювати білет вчасно із Коломбо до Одеси, до України. І також надати послуги перевезення Геннадія Івановича та його багажу з міста Одеси до Ізмаїлу. Після п'ятирічної боротьби профспілки робітників морського транспорту України та Міжнародної федерації транспортників все ж вдалося повернути українського моряка додому. Капітан запевнив, що навіть після такого планує повернутися до морської сфери.